Добрий день! Вітаємо вас на каналі «Літопис незламності». Мене звати Юлія Топольницька, і сьогодні ми поговоримо із неймовірною жінкою, українкою, дружиною, мамою і головою та співзасновницею організації, громадської організації «ЛАДА» Мариною Марченко. Марино, вітаємо вас! Вітаю! Розкажіть, будь ласка, в кількох словах про вашу організацію. Так, наша громадська організація «ЛАДА» піклується про жінок після пологів. Ми створилися як відповідь на запит недостатньої кількості умов та можливостей жінкам, щоб відновитися після пологів, щоб соціалізуватися зі своєю дитиною та повертатися на ринок праці. Так склалося навіть у нас в державі, відповідно до програм, є ведення вагітності, ведення пологів, потім починається педіатричний патронаж, мама випадає з фокусу уваги, то наша задача повернути увагу до неї і попіклуватися, максимально посилити її. Так, тобто ми бачимо, що зараз з одного боку і держава дещо опікується так матерями, з іншого боку існують такі, як ваша громадська організація, які, скажімо, допомагають державі і наштовхують. Але сфера моєї, скажімо, наукової діяльності – це дослідження історії жіноцтва у 20 столітті. І слухаючи вас, мені дуже приємно і радісно, що зараз ми маємо такі колосальні зміни в охороні материнства і дитинства. Бо тема моєї дисертації звучить саме так. Охорона материнства і дитинства в Україні в другій половині 20-го століття. Там в мене брежнівський період. І от коли лише Радянський Союз утворюється на початках свого існування, в той час, як вони там з 25-го разу змогли захопити територію України, статус жінки в Україні відповідно кардинально змінюється. І якщо ми говоримо про 20-30-ті роки, так, тобто перші оці десятиліття Радянського Союзу, там Ленін потім помер, і от утвердження влади Сталіна, звісно ж, ми одразу уявляємо Сталін, тоталітарний режим. Угу. Ну, яке могло бути ставлення до жінки? Насправді, законодавчо, якщо почитати, то радянське законодавство було ледь не найлояльнішим і не найкращим на той час, в принципі, там, якщо б з європейським порівняти чи з американським. Тому що жінка вирівнювалася в правах чоловіком, вона мала право голосувати нарешті. А потім шлюб був відділений від церкви, і жінка і чоловік могли жити як громадянським шлюбом, так могли і одружуватися, але вже реєструючи свій шлюб в органах РАЦУ, так, тому що церква вже, до побачення, це Нацрадянський Союз. З іншого боку, Радянський Союз поставив собі завдання індустріалізації, колективізації, це, можливо, ще з школи пам'ятаємо, так? Тобто максимально набудувати підприємства школи промисловості, адже Сталін готувався до Другої світової війни фактично ще з кінця 20-х років. Для того, щоб набудувати цих підприємств, треба ресурси, в першу чергу матеріальні, а в другу чергу це людські ресурси, які будуть будувати, які будуть працювати. Тому Радянський Союз поставив собі завдання максимально залучити жінку. Ну, оскільки вона тепер рівна з чоловіком, то вона може працювати так само на рівні з чоловіком. Тобто от в цьому полягала сутність рівності чоловіка і жінки, як в Радянському Союзі, так і в Радянській Україні, зокрема. І тут включається радянська пропаганда, яка відігравала дуже важливу роль, в принципі, в Радянському Союзі і в реалізації політики держави щодо жіноцтва. Тобто з'являється низка пропагандистських журналів, можливо, ви десь в бабусь чи десь зустрічали чи чули такі, як робітниця, селянка. От у 20-30-х роках вони, скажімо, мали формувати образ радянської жінки. Якщо ми подивимось на обкладинки цих журналів, погортаємо їх, то побачимо, який вигляд мала радянська жінка, тобто ідеал радянської жінки. Це така велика, маскулінна жінка з такими руками кремезними, з великим тілом. Вона, якщо про обкладинку, от я одразу згадую ці обкладинки. Жінка-трактористка, жінка-льотчиця, тобто жінка, яка якісь рекорди здійснює і так далі. Тобто це був ідеальний образ радянської жінки у 20-30-х роках. Жінка, яка здійснює рекорди, яка будує Радянський Союз. У той же самий час у радянському законодавстві тоді існувала норма, що так, жінка має народжувати дітей, але в той же самий час до 30-х років в законодавстві зазначалось, що сім'я не є головною для виховання дитини, що має існувати суспільне виховання. Тобто держава буде піклуватися про дітей, а жінка повинна встановлювати рекорди.
От. Але ситуація дещо змінюється з початком Другої світової війни. Як змінюються ролі саме в роки Другої світової? Це очевидно. Жінка взяла на себе все і радянська влада. Тобто, якщо саме в роки Другої світової пропаганда переважно спрямована на те, щоб заохочувати воювати, так, підтримувати цей моральний бойовий дух і жінок, і чоловіків, то після закінчення Другої світової, ми беремо одразу 45-46 рік, дуже активно включається пропаганда на тому рівні, що влада пропагує одиноке материнство, пропагує багатодітність. Через законодавство 44-47 років, де було закріплено про матеріальну допомогу жінкам, які самі виховують дітей і які багатодітні. А також через пропаганду. У 46-му році було засновано мій улюблений в лапках пропагандистський журнал «Радянська жінка». І, можливо, про нього також чули. Мабуть, це був найпопулярніший журнал серед українських радянських жінок. І от він якраз дуже добре ілюстрував, як влада намагається пропихнути оцю ідею багатодітності, ідею покращення демографічного становища, бо ж зрозуміло, багато чоловіків загинуло, пропихнути оцю ідею, що жінка-рекордсменка тепер вже не така важлива, як важлива жінка-матір. Тобто, якщо 30-ті роки жінка встановлює рекорди, то друга половина 40-х років – це жінка-матір, яка повинна відновлювати демографічний оцей баланс в Радянському Союзі. Звісно, відкрито про це не говорилось, але якщо погортати сторінки журналу, якщо подивитись на обкладинки, це такі жінки, ну, зазвичай змучені життям, це фотографії і статті про них, що от, я народила там 5-7 дітей, і в той же час я працюю на заводі, я щаслива. Ну, от, знаєте, от в руслі радянської пропаганди, як вони вміють це робити. І, от, скажімо, от така пропаганда одинокого материнства і заохочення багатодітності, от вона продовжувалась до смерті Сталіна. Як гадаєте, чи мало це позитивний результат на демографічну ситуацію от в радянській Україні? Ну, звичайно, ні. Навіть зараз, коли розпочалася війна в 2014 році, було дуже багато досліджень, в тому числі і ООН казали, що жінкам не матеріальна допомога потрібна, не репродуктивний тиск, їм потрібні умови та можливості, які будуть чекати їх після пологів, щоб запитати, як вона себе почуває, чим вона хоче займатися, щоб вона знала, що вона зможе бути економічно спроможною, незалежною. Ці ресурси потрібні жінкам для того, щоб захотіти мати дитину, а не додаткова виплата чи ганебне просто ставлення і пригнічення, якщо вона цього не хоче. І це побачив Брежнєв уже, що це не діє, що треба змінювати політику щодо жінок. І, скажімо, з 64-65 року змінюється от радянська політика щодо захисту материнства, дитинства, щодо, в принципі, статусу жіноцтва. Тобто ми повертаємося назад, 30-ті роки – це жінка-рекордсменка, Друга світова війна і після війни – це жінка-матір, так? Це, там ми маємо відновити демографічну ситуацію в Радянському Союзі, це одиноке материнство, це багатодітність пропагується, а 60-ті, 70-ті, 80-ті роки – це вже пропаганда, що жінка успішна, вона працює, робить кар'єру, але в той же час головне для неї – це сім'я і діти. Тобто це таке явище, яке пізніше в радянській пропаганді отримає назву «подвійне навантаження». Що з одного боку жінка головна в сім'ї, вона має народжувати дітей, а з іншого боку вона повинна зробити кар'єру. І все-таки отаке ніби подвійне трактування оцих от радянських законів подіяло. І, скажімо, ставлення самих жінок до професії, так, до материнства, до своїх функцій у сім'ї трошечки дуже поступово почало змінюватися. Звісно, воно не нагадує сучасне, наші сучасні реалії, але ситуація дещо почала покращуватись. І тут, знову ж таки, це радянське законодавство про сім'ю та шлюб там в 68-му році, це покращення матеріального забезпечення сімей, жінок з дітьми, це там 70-ті роки, 74-ті, якщо не помиляюсь. Це закон про охорону здоров'я матері і дитини дуже важливий. Щодо розбудови мережі жіночих консультацій, амбулаторій, так, акушерських пунктів, зокрема, у селах. Тут на що потрібно звернути увагу. 64-й рік. Зміна статусу жінки-селянки. Тобто до 64-го року
попри те, що радянська влада заявляла, що вона будує державу, селян і робітників, і всі однаково рівні, та соціалізм, більшовизм, комунізм і так далі, але цього не було. Тому що була колосальна різниця між життям інтелігенції, звісно, яка жила так в місті, так, робітництва міського і селянства. Тобто це все, що я раніше розповідала про якесь там матеріальне та соціальне забезпечення жінок з боку держави, це все поширювалося на містянок, на робітниць і на жінок інтелігенції. На селянок це не поширювалось. Тобто до 64-го року мова не йшла про якесь там матеріальне, соціальне забезпечення. А 64-й рік, нарешті, ухвалено закон, селянки урівнюються в правах, скажімо, із робітницями, і вони мають те саме соціальне, матеріальне забезпечення отримувати. Обов'язково це прописано в законі. Інший момент, треба пригадати, нарешті Хрущов паспорти починає селянам видавати. І в 60-х роках починається такий бум урбанізації. Українки з сіл отримали змогу навчатися в місті, здобути кращу освіту. І тоді вже як наслідок 70-80-ті роки ми маємо цілу когорту вже освічених українок, які побачили інше життя, ніж село. Вони побачили більше можливостей, елементарно навіть відвідати кінотеатри, театри, бібліотеки, так, поспілкуватися з іншими людьми, не з їхнього середовища. Тобто певний такий обмін культурний відбувається. Звісно, що ми не говоримо про якийсь міжнародний обмін, ну, в межах Радянського Союзу могли відбуватись також якісь ж подорожі. От, ми не говоримо про капіталістичний, імперіалістичний світ. Але все ж таки, тобто ось цей момент також подіяв. Можна сказати, що оцей злам започаткував все-таки Хрущов з ідеєю урівняти дійсно селян і робітників. Хоч рівень зарплати теж відрізнявся в 80-х роках, але все ж таки. Селянки переїжджають до міст, вони отримують змогу навчатися, активний бум урбанізації. Той же час це мало з іншого боку негативний наслідок на розвиток села. От. Але то інше питання, то не наше питання. Наше питання, що жінки стали більш освічені. І, до речі, той же самий журнал «Радянська жінка» про це теж активно писав і дуже тиражував цим. Що ось наша радянська жінка має змогу вивчитись, вона має змогу отримати ті самі посади, що й чоловіки. Вона може вона може поєднувати материнство і суспільно корисною працею. Тому що в 60-х роках вже нарешті сім'я в Радянському Союзі була визнана як суспільна ланка. Моногамна сім'я, чоловік, жінка, діти. Про це в законодавстві 69-го року йшлося. Тобто ось так от змінюються, скажімо, поступово ці ролі. А упродовж, не знаю, чи можна це назвати генезу, еволюції Радянського Союзу, чи що це взагалі відбувалося, що це за явище таке. Але ролі змінюються, самі жінки змінюються. Я з вами дуже згодна, і я вам дуже дякую за цей вид в історію. Дякую. Тому що мені, як громадській діячці, яка на сьогодні має проблеми, які намагається вирішити, особливо цікаво було послухати, як ми прийшли до такого. І я з вами дійсно згодна, що немає жодного сенсу порівнювати зараз сучасну українку з українкою, яка, наприклад, там жила в 60-70-ті роки, ставала мамою, але тим не менш ми можемо аналізувати, як трансформувалася її роль, і що з цієї історії ми притягнули, і чи нам це дійсно потрібно. Бо коли я вас слухала, в мене постійно така рефлексія виникала, що так, з одного боку, ці зміни, вони давали нам можливість обирати. І сьогодні українка може обирати, мати дітей чи не мати, працювати чи не працювати. Але чи завжди вона усвідомлює щиро, чи це її вибір, чи це очікування оточення від неї, чи це не прямий, але так само вплив. Так, в нас немає тоталітарізму, в нас є демократія, але в нас є соціальні мережі, в нас є реклама, в нас є інші види пропаганди, які дуже впливають на нас. І коли жінка хоче бути і рекордсменкою, і мамою, і дружиною, і бути в суперпроактивній позиції, чи завжди це її вибір, чи це очікування від неї? Бо з одного боку ми чуємо, що материнство – це робота, його потрібно поважати, і ми теж про це кажемо, що цього може бути достатньо, якщо жінка так вирішує для себе, якщо вона каже,
Це буде моя робота, вона забирає так само ресурс, ти не можеш піти в відпустку, ти не можеш відпуститися кудись поїхати, не можеш сказати, ну вибачте, в мене лікарняне, давайте я через тиждень там до вас підійду, в вашу дитячу кімнату. І з одного боку цього вже достатньо, а з іншого боку ні, бо тут так само ця жінка, вона або хоче, або може не хоче, і їй нав'язують, що вона має реалізовуватися. А з іншого боку, інша жінка, що народжує дитину, вона хоче вийти через тиждень вже на роботу, і вона йде, вона має для цього можливості. А що їй скаже про це суспільство? Скаже, що вона погана мама, що вона не доглядає свою дитину, що вона її народила, щоб віддати бабусям. Так чи інакше, я відчуваю, що ми живемо в найконтроверсійнішому світі зараз стосовно материнства, і тепер я розумію завдяки вам, що це все вийшло як квінтесенція всіх трансформацій ролей, і ми наче їх всіх склали в валізу, і зараз сучасна мама – це всі ці ролі, які ви назвали, і їй дуже потрібно їми жонглювати. І, наприклад, наша громадська організація дуже багато каже про цінність самоусвідомлення, щоб, маючи ці зовнішні можливості, так, не дуже… Ну, можна сказати, що всі можливості зараз відкриті, що в жінках забезпечений свободний вибір. Але тим не менш, щоб вона усвідомлювала, де це правда вона хоче, де це потрібно її родині, бо вони так домовилися всередині родини, що від неї очікує держава. Тому дуже цікаво. І враховуючи те, що ми зараз у війні, і те, що в нас так само буде демографічна криза, в нас так само буде замовчування, травматичний досвід, на жаль, проживуть не всі. Ми так само зіштовхнемося з тим, що так чи інакше, але пропаганда буде. Так чи інакше, я не впевнена, що будуть найкращі практики залучення жінок на ринок праці і забезпечення якогось там перебування дітям в цей час в закладах. Все одно ми будемо відчувати на собі це. І не завжди це буде від щирого бажання жінки. І дуже цікаво тепер, проаналізувавши історію, розуміючи оцю контроверсійність і розуміючи, що нас може чекати попереду, зробити якісь максимально правильні висновки для жінок і для держави, і для суспільства, як нам ставитися тепер до цього материнства у війні і поствоєнний час? Мені здається, що нам перш за все на рівні держави, на рівні громадських організацій, на рівні суспільства ми маємо працювати над психологічною допомогою. Угу. Тобто ми маємо якусь рівновагу у суспільстві, скласти якийсь баланс. Те, чого не було після Другої світової війни, те, чого не знали в принципі в Радянському Союзі. Боже, та навіть, я не знаю, пригадати років 10 назад, якщо хтось із знайомих ішла до психотерапевта, то це просто, якщо хтось дізнається, скажуть, що психічно хвора. Угу. Ну, реально. Тобто ще якась така стигматизація в суспільстві. Так, правда? На щастя, це зараз змінюється. Ментальне здоров'я, сексуальна освіта, профілактика підліткових вагітності, створення умов для жінок поєднувати материнство з роботою. Ми просуваємося в цьому. До речі, цікаво, ми дуже казали багато про роль мами. Можливо, ви зможете мені додати трішечки фактів про участь татусів в процесі батьківства. Бо навішати на маму – це найлегше, що можна зробити. Вимагати від неї геть усього – це така стратегія виграшна, але невдала. Як тата залучалися до процесу виховання дітей? Бо саме це забезпечує жінці більший вибір. Можна багато говорити про програми, роботодавців, mm-hmm. суспільство, якщо вдома є порозуміння, якщо вдома є партнерство, якщо вдома вони можуть домовитися, і це я зараз не про 50% тарілок миш, ти, а 50% я, а саме домовитися, що зараз важливо, для кого піти на поступки і підтримувати один одного, то там буде здорова і ментальна родина, і економічна спроможніша, і діти, бо це ж все впливає на світогляд дітей, на їхнє формування. Чи були спеціальні програми по підтримці чоловіків, окрім податкових навантажень? А щодо післявоєнних, так, після Другої світової війни, то тоді ж складається отакий, знову ж таки, в засобах пропаганди образ чоловіка-переможця. Типу, от завдяки чоловікам ми перемогли у Другій світовій війні, не чіпаєте чоловіків, а жінки, тобто це ж я казала, пропагується це одиноке материнство. Ну, ми навіть знаємо, зустрічали такі ситуації, коли
допустимо, невеличке село, і там повернули всього кілька чоловіків з фронту. І ті кілька чоловіків, ну, вибачте, ходили потім по селу, і в них дітей по всьому селу. І вони були, всі про це знали. Допустимо, у цього чоловіка була офіційна дружина, але всі знали, що у нього ще дітей по всьому селу. Тому радянська влада і пропаганда заохочувала, що типу це нормально. Одиноке материнство, навіть якщо там троє-п'ятеро дітей, чоловіка немає, це все ок. Інша справа, як суспільство реагувало, ви уявіть, село, це консервативне суспільство, звісно, що ну, до таких жінок ніколи добре не ставились, і ті усноісторичні свідчення, які доводилось мені обробляти, так, це, зокрема, спогади післявоєнних років 60-х, вже 80-х навіть років, і жінки, і чоловіки фактично одностайно, а це приблизно 200 перероблених інтерв'ю, зазначали, що до самотніх жінок дуже з підозрою ставились у суспільстві, а на них ставили клеймо, от, що ти не хотіли бачити в гостях, як навіть розповідала одна пані, що ми її не запрошували, ми боялись, що вона нашого чоловіка відіб'є. Тобто ось така ситуація, коли чоловіків не було, що битва за цими чоловіками. Тому тут ще й внутрішня мізогінія так, починається. Так, тому після Другої світової чоловіків так от кружить, кружляли. Ну, зрозуміло, що в цьому вони не були винні, так? Якщо говоримо вже про таку цю брежнівську активну сімейну політику, то так. В законодавстві закріплюється, що і жінки, і чоловіки повинні однаково доглядати за дитиною. Тобто, якщо раніше законодавство зазначало, що має бути основним суспільне виховання дитини, то тепер сім'я і сім'я має дитину. Ходить і чоловік, і дружина. Про це зазначалось в законі. Якщо говорити, як пропаганда про це описувала, то в цьому ж моєму улюбленому журналі «Радянська жінка» цілі рубрики для чоловіків виникають. Це журнал «Радянський чоловік», я не можу. Мене, до речі, хтось про це питав, чи був так, і нещодавно на конференції виступала, та іноземці питали, чи щось таке для чоловіків було? Звісно, що не було. Були невеличкі замітки статті, спрямовані на те, аби чоловіки їх читали і якось активніше долучались, тому що навіть самі партійні лідери і лідерки вже тоді в 70-х, 80-х. А можна тут питання, так, що означає долучатися? Долучатися – це відвести в садочок, чи долучатися – це залишитися вдома, поки вона робить свої рекорди? А ви розумієте, наскільки розмиті ці статті, що там, нічого там не зрозуміло. Тобто написано. Там от красиво написано, чоловіки повинні долучатися. Звісно, що там наводилися приклади часом, що от поки там ти миєш посуд, я там дивлюсь за дітьми і так далі. Тут, можливо, таким чином, щоб чоловіки якось відрефлексували і почитавши, подумали, ага, може моїй жінці важко, може я такий самий батько, як і вона мама. Можливо, там 50% кінець. Тобто, може я маю активніше отаким чином. Однак, як знову ж таки, спогади жінок і чоловіків, які доводилось досліджувати, зазначають, що в ці 70-ті, 80-ті роки, тобто фактично незадовго до розпаду Совка, майже всі клопоти лягали на плечі жінок. І як би там радянська пропаганда чи партійні лідери не обговорювали проблему подвійного навантаження жінки, все залежало виключно від позиції чоловіка і жінки, як вони між собою контактують, як вони ці обов'язки розділяють, як вони домовляються. Ну, на жаль, рівноправне таке партнерство, стосунки ще не досягнені в сучасній Україні, це правда. Я дуже переживаю, що ми активно рухалися в цьому напрямку, але вона, якщо не ставить на паузу, то трішки відмотується назад, бо так само лягає зараз дуже багато відповідальності на жінок і по вихованню дітей, і по забезпеченню фінансовому, і розвиватися при цьому потрібно, і виглядати добре, бо ми пам'ятаємо про соціальні мережі і їхній вплив. Ми якраз проговорили, що ми сунулися в частині партнерства, проговорили з вами про можливості на ринку праці, так, що вони зараз з'являються, головне лише усвідомлювати, що ти щирою, які ролі зараз хочеш розвиватися. Мені цікаво ще проаналізувати з вами медичну частину материнства. Введення вагітності, приймання пологів – це дуже важливо. Введення репродуктивного здоров'я до вагітності, сексуальна освіта – воно все підводить нас до пологів. Але потім ми потрапляємо в таку чорну діру, в якій нічого не відомо.
ні про ускладнення, які можуть бути, ні як потрібно відновлювати своє здоров'я, що можна відчувати, які червоні лінії є. Ну, максимум це роздрукований листочок А4 або прогресивний лікар, який тебе буде вести. Але в містах і селах, навіть при всіх тенденціях вирівнювання, так само зараз обмежений доступ саме до післяпологового відновлення. Чи це так в історії намагалися приховати, що там важко, щоб жінка не захотіла вагітніти? Чи ми просто до сих пір не усвідомлюємо важливі впливи на подальше здоров'я жінки? Відкрите питання. Ми активно працюємо в цій сфері, щоб дослідити зараз, показати статистику, проблеми, рішення. А як це відбувалося раніше? Чому втрачений цей компонент турботи про жінку саме після пологів? Чому весь фокус уваги йде на дитину? Тому що жінка не сприймалася, і в принципі людина в Радянському Союзі не сприймалася як особистість. Це сприймалося як трудовий ресурс, як інструмент, як такий гвинтичок у великому механізмі для розбудови держави, в принципі. І влада не думала про те, що треба забезпечити жінці елементарне відновлення. Насправді, Київський науково-дослідний інститут акушерства, гінекології і педіатрії ще в 70-х роках пропонував республіканським, українським, радянським органам звернути на увагу, дійсно, от увагу саме на це, що жінкам потрібно відновлення, що жінки не можуть вагітні так працювати на якихось небезпечних роботах понаднормово, що має бути обмежений якийсь посади так для жінок, які вагітні там чи після пологів і так далі. Вони постійно писали, я читала ці всі документи, ці всі папірці, але це все йшло в нікуди. Тобто вони проводили якісь дослідження. Я пам'ятаю, от якусь доповідну записку читала 74-й рік. А представники цього науково-дослідного інституту поїхали в села Радянської України досліджувати, як працюють, в яких умовах працюють трактористки і комбайнерки. І вони там такого не дивилися, що вони потім звіт написали республіканським радянським органам, написали в МОЗ, Міністерство охорони здоров'я УРСР, що не можна дозволяти жінкам на таких посадах працювати, що це небезпечно елементарно, навіть якщо вони не вагітні. От, тому що вони сидять, в них там зміщуються внутрішні органи, це небезпечно, вони постійно дихають з цими всіми газами, це все страшні речі. А особливо, коли дитина після пологів відновлюється, коли так само і не можна повертатись на цю роботу. А до 81-го року жінка через місяць повинна була повертатися на роботу, дитину віддавали в яслі. Це вже з 81-го. І при цьому вони хотіли, щоб вирішувалася демографічна криза. Так. Хоча ж всі знають від досвіду народження першої дитини, досвіду відновлення, від ступені травматизації потенційно, яку можна отримати чи не обов'язково, але тим не менш це все буде впливати на бажання чи не бажання далі мати дітей. Так, і знаєте, що цікаво, що от радянська влада, вона сприймала усіх жінок Радянського Союзу, в принципі, як усіх людей однаково, так? Бо ж ідея соціальної рівності. Але ж треба подивитися, які різні республіки. Українська республіка – це європейська республіка. Ми не йдемо десь туди степовіше, там республіки Кавказу, ті ж самі, де жінки, де мусульманство, де іслам. Там зовсім інакший статус жінки в принципі. Там все зовсім інакше. Коли наші жінки, вони дійсно передовички, вони активні і там, і сям, і те, і все. То ті жінки, вони більш консервативні, вони для сім'ї. Але демографічна політика була однакова. Абсолютно. Тобто, якщо вам 12 карбованців на 11-ту дитину, і вам 12 на 11-ту дитину. І неважливо. Тому демографи вже в 70-х роках били на сполох. І там був такий якийсь, як на мене, відносно адекватний Анатолій Вишневський, який писав про це те, що ви кажете. Що не може бути однаковою демографічна політика. Що треба от якісь робити акценти, спостерігати за населенням. Що ментальність також різна. Угу. От. І треба якось для такої республіки таку демографічну політику. Відповідно до потреб. Так. Для цієї республіки, де ментальність інша, іншу. Ну, але, звісно, що ніхто не звернув увагу на його пропозиції. Ну, так. Грудне вигодовування – дуже тригерна тема, насправді, тому що зараз є розвиток вже тенденція до годування дитини, до публічного, до поєднання з роботою, до годування на робочому місці. Але ж ми знаємо, що зараз ці організації, які активно пропагують і забезпечують можливість годувати природньо, вони борються з неймовірною кількістю міфів з Радянського Союзу. Все, що зараз робить наша, наприклад, організація в сфері грудного вигодовування, це окрім того, що ми забезпечуємо консультантами, курсами, працюємо з акушерками,
50% роботи ми просто кричимо про міфи і ідеї, які нав'язані були Радянським Союзом, як нашим бабусям, це їхнім і так далі, і ще навіть моїй мамі до неї це дійшло, як і що їм комунікували про грудне вигодовування, що робилося. Я розумію, що це для того, щоб жінка скоріше могла покинути ту дитину, піти в яслі і піти на роботу, але, можливо, ви додасте ще якісь деталі і відтінки цього процесу в історичному аспекті. Що цікаво, що в законодавстві було закріплено, що жінка, яка виходить на роботу, яка має малесеньку дитинку немовля, має право на робочому місці годувати дитину, виділяється спеціальна кімната. Тобто, знову ж таки, мова йде про робітниць, про містянок, тому що ця теза була ще до 50-х років в законодавстві закріплена. Також жінка має право відлучатися з роботи, аби годувати. Але це законодавство. І ми знаємо, що в Радянському Союзі воно не відповідало реаліям. Пропаганда також всіляко грудне вигодовування поширювала і пропагувала. Різноманітні можемо навіть в інтернеті побачити. Радянські плакати, там де я годую груддю, а ти годуєш. Але чому ми тоді вийшли з таким низьким рівнем грудного вигодовування? Якщо до того, якщо брати дореволюційний час, всі годували груддю, потім Радянський Союз, ми виходимо просто якийсь тотальний нуль, і зараз розвиваємо це все вже з іноземними партнерами. А тому, що низький рівень просвітництва. Тому що жінки, їм вкладали в голову, що грудне вигодовування не потрібно. Чому вкладали в голову? Знову ж таки, я згадую по моїй мамі, яка мене припинила годувати в півтора місяці мені було. А тому, що вона захворіла, і в неї піднялась температура. І, звісно, що лікар сказав, що не можна годувати, коли в тебе температура, ти з грудним молоком дитині передасиш. Тобто елементарна відсутність просвітництва. І, в принципі, радянська система охорони здоров'я, вона от, в цьому плані була такою дещо відсталою. От. Тому і це накладалося. І знову ж таки, жінки... Менше емоцій з дітьми, менше зв'язку. Так, менше зв'язку з дітьми. Навіть як зараз. Дитинка народилась, вона одразу з мамою. А як раніше? Нас забирали і приносили лише на годування. Інше питання так само. Зараз жінки намагаються... І скільки я жінок знаю, налагодити грудне вигодовування, інколи це важко, не виходить, так, грудні консультанти і так далі допомагають. Тоді, ну не виходить, то не виходить, на тобі пляшечку, на тобі наколотили якусь цукру з цим штучним молоком, хай воно п'є, обсипає ту дитину, не зрозуміло, що. Просвітництво, ну так. Так, тобто все, ось, будь ласка, типу, менше проблем у вас. Тому фактично держава законодавчо закріпила одне, а пропагувала зовсім інше. Ну, як в Радянському Союзі все було. Ну, так. Мама 2 роки годувала. 2 роки. Іра, я годувала 2,5. І я 2,5. Я ось тільки навесні кинула, і зараз 2. Вже тоді для мами говорили, що це забагато. Тільки хотів сказати, її ж, напевно, цькували. Це такі, як ми зараз. Мене теж цькували. Мені досі соромно сказати, що мене мама 2 роки. Це класно, Іра. Так, цим пишатися. Потім мамі сказали, що їй вже терміново треба. Мама ж намазала зелень. Кращих традицій. Це продовження міфів. Це окрема тема. Чесно, я пригадую, це перший мій дитячий спогад, 2 роки, я його досі пам'ятаю, як мама намазала цицю зеленькою, і я розплакалась, пішла спати до тата, був дощ за вікном, уявляєте, які деталі? Я навіть пам'ятаю, як у мене ковдочка була, жовтого, це така бідна була, по помаранчевим метеликам, ну, як вже знаєш, з 90-х там, Радянського Союзу, і в мене була температура, напевно, тиждень після того, я після цього більше ніколи не брала, тоді взагалі навіть не згадувала про це. Якийсь період. Стрес в тебе був. Так. Це перше моє взагалі дитячий спогад, ну, тобто 2 роки. Це, мабуть, щось. Ой, так, за ці радянські, господи, тут говорити не переговорити. Це все кишить, в нас це суспільство ніяк не пережило. Ну, знову ж таки, в містах, в центрах інакше, там, де є от організація, просвітництво, далі, що робиться в селах. Там працювати. Сказала, так, що баба повитуха яйцем викачала. Добре, що зараз є і програми просвітництва, добре, що ми про це говоримо, ось так відкрито можемо аналізувати. Трансформується роль жінки. Ми на своєму шляху. Не можна сказати, що ми це досягли. І зараз, коли проговорили ви, проговорила я те, що в нас є зараз ці надбання, я розумію, що ми на шляху. Головне, що хочеться сказати, певне, і підрозумівати, це...
як такий урок з досвіду історії, урок з досвіду сучасності і на майбутнє, що жінки – це не інструмент. Жінки не мають давати рекорди, якщо вони цього не хочуть. Жінка – це особистість, в неї має бути власне усвідомлення, свої потреби, власний потенціал, вибір в житті, свобода цього вибору. І, певно, в цілому держава і суспільство, громадські організації, ми маємо забезпечувати її цією можливістю вибору і давати його. А жінка вже має обирати, хто вона – рекордсменка, мама, дружина. Вона має на це право. Чи вона просто мама, чи вона не мама. Тому радію, що ми йдемо цим шляхом. Дякую, що допомогли ми розібратися в джерелах і стоках цього Дякую шляху. Дякую за те, що ви робите. Це надважливо. Дякую вам. Дякую. З вами був Літопис незламності Марина Марченко і Юлія Топольницька. Підписуйтесь на наш канал. І на лад. Обов'язково. Ми все залишимо. Так, все буде в описі до цього відео.